будь ласка, ми BBC України, скажіть, будь ласка, от ви вперше тут заходитесь в резиденції, де Янукович, який особлював цю владу, що ви зараз думаєте? Які ваші що я зараз думаю? Я думаю, що нашим дітям, що це все віддасть у государство, і нашим дітям підійде хороше, будуть для наших дітей тут курорти. І вони будуть віддихати, лічитися, санаторій буде те, що треба для наших дітей. Ось що я думаю. А до цього, що Янукович гей би багато обікрав народу, щоб оце тут построїти, оце, щоб тут жити. Дуже багато народу, я не знаю скільки, всю Україну, щоб оце зробити. Ну і що, зато наше будуще наших дітей буде дуже красиво. Як ви думаєте, пане Михайло, чи не занадто довго тривала ця боротьба, чи занадто велика ціна була заплачена за те, щоб люди... Дивіться, за таку перемогу, яка от-от вона вже буде, бо вона ще не до кінця у нас. Ще є трошки, треба ще трошки постаратися, щоб добитися перемоги. От, я думаю, що дуже велика ціна, дуже багато крові пролилося. От. Саме головне, що добре, що воно хоч зря не пройшло, що ні, що ми боролися, пролили багато крові і без перемоги вернулися додому. Так що вже що зробиш? Я саме головне, що хоч добилися того, що перемога хоч буде. А тим людям, які погибли, я думаю, найбуде їм вічна пам'ять і Боже царство небесне. Чи поїдете вони з Богом спочивають? Куди? Чи поїдете ви збирати свою озиму пшеницю? Ясне діло поїду. Мені ще треба ячмінь посадити в цьому році. Як-не-як, в мене там спеціальна земелька чекає, щоб ячмінь закупив. Закупив ячмінь, він в мене ще не посіяний. Так що от зараз весна, ще трошки треба йти сіяти ячмінчик киданути, як-не-як. Так, щоб не пропало воно в мене у мішкові. От, звісно, зберу, нічого собі, я зиму зберу, є чи мінчик зберу, на всю воля Божа. А зараз буде все гарно, брат. Все, будьте здоровенькі. Дякую, слава Богу.